У Парижі сьогодні проводять консультації з безпеки України поміж країн-гарантів Будапештського меморандуму. Нагадаю, в 94-му Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії територіальної цілісності. Учасниками угоди стали також Велика Британія, Сполучені Штати та Росія. До Парижа вже прибули американський держсекретар Джон Керрі та український прем'єр Арсеній Яценюк. Британію представлятиме глава МЗС Вільям Хейг. А от чи буде на зустрічі очільник російського МЗС Сергій Лавров, поки невідомо.